Так, люди, включайтеся, включайтеся. Зараз буде звернення. Ой. Чути нормально, чути. Все нормально. Хлопці трошки замерзли, але нормально буде. Поставте, будь ласка, лайк, хочемо знати чи чути. Дядьків чую, мені пишуть. Добре, є, є, говоримо в честі, є зв'язок, виходимо в ефір. Декілька слів, що сьогодні відбувалося. Нагадаю коротко, вчора голова Верховної Ради Парубій сказав, що нашу вимогу, яка відбулася безпосередньо перед сутичкою, він не чув. Він знімає з себе відповідальність за все, що відбувалося під час сутичок. Він відкритий, він готовий з нами зустрітися і запросив трьох представників від нас до себе в кабінет. Ми повідомили йому через засоби масової інформації, через всіх, хто міг до нього донести, що зустрічатися з ним у кабінеті ми не будемо, тому що обіцяли вам цього не робити, ніякі зустрічі кулуарні ні з президентами, ні з головами Верховної Ради ми не будемо проводити. Якщо вони хочуть спілкуватися і декларують, що вони відкриті і не бояться народу, нехай виходять до людей і спілкуються з нами тут. Сьогодні зранку у підтвердження своїх слів ми в 10-й годині звернулися до голови Верховної Ради, що готові з ним розмовляти тут. З свого боку ми забезпечили, гарантували йому забезпечити толерантне відношення, гарну розмову, без матюків, без сніжок, звичайно, без будь-якого фізичного утиску. І сказали, що будемо чекати на протязі цілого дня до 6-ї години, щоб він вийшов і почув, що ми від нього вимагаємо. Тепер що, маємо? 6-та година пройшла, до нас ніхто не вийшов, натомість сьогодні цілий день весь табір був у бойовій готовності, тому що, знову ж таки, замість того, що виходити до людей розмовляти, влада, повторюючи відпрацьовану схему Януковича, насилає до нас спецпризначенців. Сьогодні біля наметового містечка було десь до, я не знаю точно, 50, можливо 100 автомобілів спецпризначенців. Ми були оточені, сьогодні був жорсткий режим. В наметове містечко людей був період, коли навіть не випускали. Ну, готувався відвертий штурм, відверта зачистка. З чим це пов'язано, ми з вами можемо тільки догадуватися. Можливо, що за 5 місяців стояння цього наметового містечка, саме сьогодні у них увірвався терпець, вони надоїли, можливо, це є. А може бути тому, що приїхала група людей, які їх не бояться, люди приїхали із Закарпаття, їх підтримали люди з інших областей. Ми тут за 2 дні, ми бачимо, які події відбуваються, сутички, зачистки, позганяли всіх правоохоронців зі всієї України сюди. Ну, яка саме причина, ви вирішуєте самі. Але ключове, що хочу сказати, звертаюся до Парубія. Ти, чоловіче, брехач, зрадник. Ми тебе не боїмося, і наша відставка, наша вимога про відставку президента і переобрання голови Верховної Ради залишається в силі. Ми нікуди звідси не йдемо. До нас приходять люди, приходять представники громадських організацій, приходять представники активних груп, які борються із цим свавіллям, із корупцією по всій Україні. Ми проводимо з ними розмови, нас стає набагато більше. Ми всі розуміємо, що сьогодні привезти, приїхати сюди, до Києва, десятки тисяч людей – це є занадто важко. Погана дуже ситуація економічна в державі. Сьогодні дуже такі для нас непогані, але для людей, для того, щоб доїхати, погодні умови теж несприятливі. Нічого, ми готові для того, щоб продовжити боротьбу. Ми у мирний спосіб все ж таки дотиснемо таких засранців, як Порошенко і Парубій. Ми змусимо їх піти у історію і зробимо все для того, щоб вони пішли і за свої злочини, які вони дозволили собі, зрадивши ідею Майдана, пішли до в'язниці. Я розумію, що говорю тепер трошки якби провокативно, але сьогодні ми до 6-ї години були готові з ним розмовляти інакше. Якщо він не хоче інакше говорити, то будемо говорити
по-своєму. Ймовірність зачистки військового табору залишається. Ми стоїмо на варті, ми разом із нашими друзями із військового табору, із ветеранами добровольчих батальйонів будемо цю ніч на бойовій готовності. Закликаємо київлян, чоловіків, які мають можливість сьогодні нас підтримати, приходити, це дуже важливо. Мають мужність. Мають мужність. Каже товариш друг, Дмитро. Мають мужність, то приходьте, підтримайте нас. Вам, жінки, там, якщо щось, якихось теплих пиріжків для хлопців приготовлять, приносьте сюди. Що будемо завтра, які слідуючі дії, можливо, ви від нас чекаєте, я вам вже говорю. Ми набираємося сил, багато людей під'їжджає, багато людей дзвонить. Ми готуємося до вирішального штурму. Ми все ж таки, я думаю, сюди прийде багато людей. Який саме день, як це буде відбуватися, ми будемо вирішувати з тими людьми, які є вже тут, нас набагато більше, і будемо вас про це повідомляти. Може, ще хтось хоче щось сказати? День і число, коли ми будемо діяти рішуче, ми вам повідомимо. Чекаємо на вас тут, у наметовому містечку, військовому наметовому містечку. Дивіться, шановні друзі, люди, які нас підтримують, будьте готові. Ми розуміємо, що для того, щоб тут прийшла та критична маса, навіть яка змусить тих беркутівців опустити руки, вона має більш бути підготовлена завчасно. Дивіться, чому ми діяли так оперативно. Нам стало відомо, що проти нас включилася вся пропагандистська машина, система Путіна. І Путіна теж, і Порошенка, його побратима і кума. Всі боти включилися для того, щоб зробити нас спочатку сепаратистами, але ми знівелювали це, сказавши, що ми не хочемо запалювати Закарпаття, ми приїхали сюди. Нас робили вже, і терористами, і всіма. До нас приходять люди, які розуміються в цих технологіях, кажуть, вам дуже вдало виходити з тих, під цих ударів. Вони не мають поки що чим вас компрометувати. Їм не вигідно робити на вас фізичного утиску. Вас підтримало суспільство, вас починає шалено підтримувати, збільшитися кількість прихильників. Їм потрібно вас знищити морально. Не знаю, як в них це вийде. Саме головне, нам треба готуватися дійсно до того вирішального дня. Не знаю, це буде, можливо, через 2 чи через 3 неділі. Ми будемо вам про це повідомляти. Давайте тоді ви сьогодні, іменно київляни, приходьте тут, хто ближче, щоб підтримати нас у тому, щоб нас не зачистили, а всіх інших людей. Готовтеся, ми, мабуть, скоріше всього, що будемо закликати вас десь через 2-3 неділі. Готуйте, складайте свої так плани, щоб ви могли нас підтримати, приїхати зі всіх куточків України. Ми поки що над цим працюємо. Якщо у вас є пропозиції, закидайте нам, як це можна зробити. Ми будемо раді вашим порадам, бо ви дійсно ваші прихильники. Нам головне, щоб ви із прихильників, велика частина ваша перетворилася у наших, у активістів, таких як ми, щоб ви стали хоча б поруч нас, ззаді нас, щоб в той вирішальний день, коли ми сюди прийдемо, цих ось злочинців, які окупували урядовий квартал, ми відправили або у в'язницю, або принаймні, якщо не вдасться їх утримати, щоб вони втекли до Путіна, туди, до Ростов, де в них вже побратим Янукович, як кажуть наші друзі. Добре, секунду. Скажу два слова, друзі, вітаю ще раз всіх. Також хочу запросити всі опозиційні сили, правильно опозиційні сили, рух нових сил, можливо, рух справедливості, можливо, Артем Семенікін з його командою, який приїхав до Києва, знаю точно, до нас долучайтеся, підтримуйте нас посиленням, бо нам сьогодні потрібна ваша допомога, і тільки разом ми зможемо здолати цю путінську або чуму, або цей режим Порошенка. Тому разом ми сила, давайте до нас, разом ми зможемо зробити те, що не змогли зробити у 2014 році. Слава Україні! Героям слава! Із цього приводу, якщо можна, ще декілька слів. Ми говорили, що ми тут не відстоюємо якісь політичні інтереси жодних партій, звернулися до прихильників всіх політичних сил і до їх членів.
те, що ми хочемо зробити, ніяким чином не буде впливати на ваші політичні сили, тих, кому ви імпонуєте, кого ви вважаєте там у майбутньому, що вони можуть взяти на себе відповідальність керування. Для нас це взагалі не цікавить. Ці злочинці повинні піти в небуття. І ви потрібні тут не як прихильники політичних сил, а як громадяни, які розуміють, що сьогодні відбувається в країні. Приходьте, ніяких прапорів політичних тут нема, ми просимо, ми не вимагаємо, ми не можемо цього зробити, але їх тут і не повинно бути. Наша мета – врятувати країну. Вони нас зрадили, вони вкрали після революції гідності, вони вкрали цю перемогу, вони вкрали нашу, вони розкрадають нашу країну, вони її вбивають, ми просто зобов'язані її врятувати. Дивіться, я вам ще раз нагадаю, я тут стою за своїх дітей. Кожен з вас, хто хоче щасливе майбутнє своїм дітям, приїжджайте сюди, підтримайте нас. Ми маємо лишити достойну державу своїм дітям. Все, слава Україні! Героям слава! Все, дякую. Прошу. Так, ще хто хоче сказати, звертайтеся. Я приїхала з Ужгорода. Ми дуже багато боремося за те, щоб в Ужгороді, по-перше, залишилися зелені зони, за паркові зони. Взагалі моніторимо бюджет, ходимо на сесії, відстаємо свої права. І тому я звертаюся до вас всіх, громадських активістів, тих людей, яким не байдуже доля, по-перше, свого міста, своєї області, приїжджайте сюди, тому що ось ця горгона, от саме ця влада не дозволяє нам на місцях ефективно контролювати нашу владу, тому що ось ця влада кришує насправді тих чиновників, які там корупційно діють, які нам заважають жити, які нам не заважають, які повністю псують нам всім життя. Тому звертаюся до вас всіх, виїжджайте, приєднуйтесь до нас, тому що ми тут за вас всіх, і ви нас маєте підтримувати не лайками, а ви нас маєте підтримати своєю присутністю. Ну, чоловіки, я вже після цих слів, після цього виступу навіть не вірю, що ви не проїдете. Все, ми вас тут чекаємо. І ще я одної хочу повісти. Я є Володимир Залізний. Нехай він скаже. Можете дивитись мій виступ на Майдані 8 червня 2014 року. Я був на багатьох акціях в Америці проти Януковича, проти за підтримку України. В кінці цього літа я був на Сході, і там, на самій дальній точці, я молився за Україну. І сьогодні я тут, чи вірніше, я тут знаходжуся 12 грудня. Я ніколи не був громадянином України. В 91-му році я виїхав, бо моїй родині була заборонена вища освіта. Мій тато, мій дід пройшли сталінські табори, і тато з голоду вмирав. Тому я приїхав сюди, щоб підтримати вас, тому що, щоб у вас була така країна, як Америка, ще краще, тому що Україна має для того всі завдатки. Хороші землі, хороші люди, прекрасні люди. Ось тими людьми з Закарпаття познайомився, дуже радий. Я їх поважаю, вони мене поважають. Слухайте, люди, хтось сказав, не треба тільки любити Україну, треба щось робити. Приїжджайте сюди, подивіться мою руку, бачите? Ото була в суботу акція, і я дещо сказав Луценку правду в очі. Його собаки двоногі напали на мене, забрали в мене мою камеру, відеокамеру. Я потім пішов в понеділок, заявив в посольстві, і тепер хай вони чекають вісточку від Держдепартаменту Америки, від мого президента, за кого я голосував, Трампа. То є, я вам скажу, у вас в державі, то не держава, то є просто-напросто чисто, не тільки корупційна, мафіозна структура. Приїжджайте сюди, виходьте, поки тут ті люди є, підтримайте цей рух, щоб тих бандитів звідти повиганяти. Хай у вас буде життя ваших дітей, ваших внуків нормальне, як у всіх нормальних людей, а не на вас повішали мільярди, а вони їх собі кубометрами вивезли туди, в офшори. Хай Бог поможе. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Слава на перемоги. Слава навіки Богу, героям слава. Все, друзі. Завтра зранку повідомимо вам, як пройшла ніч. Ніч дійсно має бути веселою. Доброї ночі вам.